Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі духовні отці, отець Михаїл, отець Кузьма, отець архідеякон Миколай, брати-семінаристи, шановний наш пан головний лікар Ігор, дорогі працівники, лікарі і медсестри цієї дитячої лікарні, пані Марта Михайлівна, любі в Христі браття і сестри, кожного року ми збираємося тут, щоби так почати церковний рік, бо 14 вересня за нашим старим юліанським календарем є початок літургійного року, церковного року Східної Церкви. Тому можемо сьогодні один другого привітати з цим літургійним новим роком. То є трошки дивно, але то така традиція ізраїльська, бо в ізраїльтян був той звичай, що місяць вересень був особливий спосіб, присвячений особливим подякам, молитвам за той, за ті всі дари, які Господь дає людям. І тому теж у католицькій церкві 1 вересня, а в нас 14 вересня, це є день захисту навколишнього середовища, коли збираються різні екологічні конференції по захисту, як це любить повторювати Папа Франциск, нашого спільного дому. Бо земля – це є наш спільний дім, і ми повинні за неї молитися, але так само ми повинні прикладати всі-всі свої зусилля, щоб цю землю зберігати. І так Бог дав, що тут в серці Ужгорода, біля дитячої лікарні, де лікуються наші маленькі вірники, наше майбутнє покоління, ми теж святкуємо цей день захисту навколишнього середовища і теж день, коли вступаємо у новий церковний рік. Мабуть, Господь так хотів, щоб ми пам'ятали, що перед нашими дітьми і перед нашими внуками ми є дуже відповідальні. Що ми їм залишимо? В першу чергу, що ми залишимо нашим дітям у плані віри, у плані спасіння? Чи стараємося ми передати діточкам не лише то, що ми їх похрестимо у маленькому віці, але чи стараємося ми передати їм віру в Ісуса Христа? Бо це є дуже і дуже важливо. Передати дітям любов до Бога – то є, напевно, найбільше чудо, яке можуть зробити батьки, а також дідики і бабки у своєму житті. А друга річ, яку теж сьогодні запитуємо себе, що чи зможемо ми передати нашим дітям, нашим малюкам те, що ми самі прийняли від Бога. Тобто світ чистий, гарний, такий, як Господь вручив колись нам через наших батьків. Бо ці питання, вони є сьогодні дуже-дуже такі актуальні. І ось у своїй енцикліці «Будь прославлений Господи», ця енцикліка, як ви знаєте, вона написана на основі дуже багато взято від тої пісні до сонця, яку написав святий Франциск, де він називає землю сестрою, а папа Франциск додає, що це є сестра твоя і мати твоя. Ми так рідко називаємо землю або воду, або вогонь, називаємо сестрою чи братом. Але у Франциска всі ці речі, які вийшли з творчої руки Бога, вони були чимось надзвичайно прекрасним. І він завжди дякував Богу за те, що народився в тій чудовій Умбрії, в італійській Умбрії, в Асижі, де прекрасні гори, і де прекрасні озера, де прекрасні ставочки. Чимось та Умбрія дуже нагадує наше Закарпаття. І Франциск з Асижу, він постійно дякував і співав Богу за ту чудову природу, яку Бог подарував йому і його батькам. І тому папа, коли пише цю енцикліку на захист навколишнього середовища, то він використовує ці слова Франциска: «Будь прославлений Господи за те, що оточує нас, за ці дерева, за ці ліси, за ці струмки, якими ми милуємося». Але потім, після цієї такої гарної вступної промови, папа каже,
Я хотів би звернутися до людей доброї волі про те, щоб сьогодні боролися із мародерством. Він так вживає, на нашу мову переклали це слово як мародерство, то значить, коли просто нищиться те, що не можна нищити. Коли ти нищиш те, що дає тобі кисень, що дає тобі чисту воду, що допомагає тобі триматися у здоров'ї. І ось таких мародерів, каже папа, сьогодні є дуже багато. Дуже багато є людей, які хочуть легко збагатитися, безпощадно ріжучи карпатські ліси, домагаючись того, щоб на боржавських полонинах покласти вітряки, щоб заробляти мільйони на цьому, або щоб, наприклад, на прекрасному хребті Свідовець, який тягнеться від Чорної Тиси, від села Чорна Тиса аж до села Лопухово, щоб на тому хребті зробити великі-великі готельні комплекси. І, звичайно, що роблячи це, просто-напросто знищиться ліс, знищаться всі ті тваринки, які там знаходять свій прихисток, і також знищаться ті рідкісні рослини, які можуть рости лише високо на полонинах. Тому, браття і сестри, тут у серці Ужгорода ми молимося і благаємо Господа, щоби образумив тих наших директорів лісгоспів, тих наших великих бізнесменів, які хочуть легко заробити, але не думають про своїх внуків, не думають про прийдешнє покоління, не думають, що скільки біди це принесе. Бо побудувати готель – це є добра справа. Дати людям роботу – це є справа дуже добра. Ну, але побудувати 100 готелів на одній полонині, то це вже є просто знищення її. Побудувати на полонині смугу, щоб там сідали чартерні літаки, я вважаю, що це теж є великий злочин. Що там не зможе жити ніяка комашка, ніяка звіринка не зможе там мати прихисток і радувати серце людини. Тому для нас є важливо завжди мати добру, здорову позицію. Добру, здорову позицію і прислухатися до голосу своїх пастирів і до голосу Святішого Отця. Щоби коли ми будемо чути, що то треба, а ми щоби сказали, як християни, так, то треба, але не в таких масштабах. Вирізати ліс теж треба. Правда, бо ми потребуємо дерево на огрівання, щоб люди столяри мали роботу, але не в таких масштабах. Бо справа йде про масштаби, які шкодять тим нашим карпатським лісам. Ну і друга річ, що починаємо цей літургійний рік, церковний рік, ну і так себе запитаємо, що як я його хочу прожити. Звичайно, щоб прожити церковний літургійний рік, ми маємо літургічно. Ми маємо прожити його дуже і дуже молитовно. Тому бажаю всім нам, щоб ми дійсно із цього 14 вересня до 13 вересня наступного року, щоб ми прожили в глибокій молитві, щоб, наприклад, Божественна літургія, служба Божа стала для нас іще більш такою милою, щоб ми поглибили ту свою духовність. Бо розуміти службу Божу і її вартість, то є дуже-дуже важливо для спасіння. Що в службі Божій Бог годує нас своїм словом, так як ми це сьогодні чули, що Господь каже, що Дух Господній на мені. Він мене помазав, щоб нести людям визволення, спасіння. І то спасіння Він приносить нам теж у літургії, у молитві церкви, у Слові Божому, у псалмах, але в особливий спосіб у Пресвятій Євхаристії, у Святому Причасті, яке тепер в часі карантину ми так з безпеки, з мотивів безпеки для здоров'я, то даємо на руку. Але це є вираз того, що Господь є близько нас. Бо тримати Господа на своїй руці – це є особлива ласка –
особливо ласка. Дехто це не цінує, каже, мені треба давати так, як то було раніше. Ну, але раз є небезпека захворіти, а передається це дуже і дуже так швидко, то ми мусимо бути обережними. Але той знак, що ми тримаємо Господа, як його тримає священник, то є теж проявом довіри до нас, що ми його можемо тримати на своїй долоні. В тому маленькому кусникові хліба є цілий Христос. І то є велика ласка, це треба дуже цінувати. Дуже цінувати і дякувати Богу теж за те, що Він береже нас у такі нелегкі часи, які переживаємо сьогодні. Тому дійсно, нехай в цьому новому церковному році, календарному літургійному році, Господь стане ще ближчим для кожного з нас через нашу особисту молитву і через нашу спільну молитву. Амінь. Христос посеред нас. Є і буде.